Você resolveria? Підготовку до бою за вакантний поїзд WBO International, а заразом до ювілейного 10-го бою на профірінзі Денис Берінчик розпочав із середини жовтня. Раніше не міг. У серпні. Діліан Уайт, Дерек Чесора. Попри солідний, як для боксера, вік, у листопаді цього року Митрофанов відсвяткував свій 29-й день народження. На профірингі українець робить тільки перші кроки, але вони доволі впевнені. Він провів усього 3 поєдинки, причому в останнє бився лише 1,5 місяці тому. Я вже проводив так бої по ВСБ. Белый угол, сюда иди. Я вижу. Быстрее. Тайм. Бокс. Четыре, пять, шесть, семь, восемь. Готов? Бокс! Стоп! Браво, не пощаду. Так, пане Романова. Ну что ж, будем спостерігати далі і займатися ще сьогодні всі великі поєдинки на цьому вечорі боксу. Можна бити по животу. Смотри, ловить тебе на вот это. Вот это он ловит. Сюда смотри. Спокойно. Левая голова, левый живот. Раскрыть. Раскрыть. Пошли. Сразу, сразу, сразу. Давай, давай, давай.
Один бій